Київщина відзначила День хрещення України Русі на території парку «Київська Русь». Кожен район презентував вироби народних майстрів декоративно-прикладного мистецтва, а також здобутки досягнення свого регіону в туризмі, економіці та культурі. Чим дивували гості свята, бачили мої колеги. У житті кожного народу є особливі події, що містять у собі важливий глибинний зміст духовного та історичного значення. Такою подією для нашої держави стало хрещення Київської Русі. На Київщині відбулося феєричне святкування Дня хрещення Русі. Гостей свята дивували давньоруськими забавами та кінно-трюковими виступами, костюмованим парадом та театральним дійством хрещення у Київській Русі, стрільбою, вогняними ядрами та фаєр-шоу. Крім того, кожен міг скуштувати страви та слов'янські напої на свіжому повітрі, а також зробити фото у костюмах епохи Київської Русі. Нам надзвичайно сподобалось сьогодні бути в Київській Русі. Ви знаєте, такі відчуття, що ти дійсно поринаєш у коріння свого роду. Нам дуже сподобались представлені громади, дуже подобається концерт, дуже подобається творчість наших людей. Вони дійсно талановиті. Захід організували Київська облдержадміністрація у співпраці з парком «Київська Русь», Київським обласним центром народної творчості та Радою національних спільнот України. Це символ для нас, українців. Символ тому, що він нас об'єднує з тисячолітньою історією і підтверджує тисячолітню історію існування України. Поєднання політичного та культурного життя нас, українців. Київська область, вона лідирує по цілому ряду питань, як в економіці, в будівництві, в розвитку соціальної сфери. Але я не менш горжуся нами, Київською областю, жителями Київщини в напрямку культури. У святкуванні взяли участь усі райони Київської області. Білоцерківський, Бучанський, Бориспільський, Броварський, Вишгородський, Обухівський і Фастівський. Вони презентували свої здобутки у туристичній, культурній та економічній сфері. Етнічні спільноти завжди приймають участь. От зараз співає наш заслужена артистка України, наша. Наші співаки, наші творчі колективи сьогодні приймають участь в такому великому заході. От сьогодні настільки ми разом, що дуже багато-багато є різні райони. На мою думку, це наша Україна. Як зазначив протоієрей Валерій, незважаючи на віросповідання, всіх в Україні має єднати любов. Хочеться побажати кожному з нас, щоб ми, які є носіями хрещення Володимирового, могли зберігати перш за все віру і культуру, яке дало нам християнство. І хай кожен, перебуваючи на своєму місці, завжди пам'ятає, що основою кожної віри є любов. Отож, зичу, щоб і любов в першу чергу об'єднувала всіх нас. Нагадуємо, що День хрещення Русі України щороку відзначають 28 липня. Цього ж дня Православна Церква вшановує пам'ять рівноапостольного князя Володимира, хрестителя Русі. Михайло Мішкін, Микита Павлів, новини «Правда тут».